Але людський рисунок в них є найкраще. Знання мають. Так що я думаю, що вони ходити майбутнє. Діти, ви мусите пам'ятати, я вас любила, люблю і завжди буду любити. Таких вже в мене не буде ніколи. Успіхів вам, удач і здійснення мрій. Валентина Іванівна любить математику, а ми любимо Валентину Іванівну! Так? Клас, у нас клас. А клас? Файний? Найрізноманітніший. Найліпшіший. Люксичний! Я радий, що я в ньому вчився. Таких, як мене, буду точно ніколи. 11А! Ми вас любимо! Хочу побажати всім випускникам 2011 року поступити вдачно і впевнено йти до своєї цілі. Мені усіх буде не вистачати. Надіюсь, коли ще зустрінемось. Чик-чик, номер 302. А ти хочеш покинути школу? Я ні, ні! Ні, це теж. Ти покуриш із руками перший раз, до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.